Страх змін і консервативне мислення не повинні завадити українцям освоювати європейські ринки. Про це йшлося під час зустрічі керівництва області з британськими гостями. Мартін Дей – заступник глави місії посольства Великої Британії в Україні. Цікавився промисловим потенціалом області, реалізацією у регіоні інвестиційних проєктів та можливостями співпраці. Заключення асоціації дає вам, дає Україні, дає українським фірмам, компаніям огромну можливість розвиватися, модернізуватися. Я не хочу сказати, що вивозити продукти на європейський ринок – легкий процес, але це огромна можливість. Цього року Полтавщина отримала 38 мільйонів прямих іноземних інвестицій. 27% з них надійшли від країн Європейського Союзу. Незважаючи на складну економічну ситуацію в державі, підприємства агропромислового комплексу області спрацювали прибутково. Приріст становить 25%. Освоєння нових ринків збуту лише покращить показники, наголошували під час зустрічі. Ми теж будемо надавати всю можливу підтримку тим бізнесменам, які там будуть йти на незнакомые для них рынки, незнакомые там способы ведения бизнеса на этом рынке. Вот. Ну, я думаю, что дорогу осилит идущий, тот, кто идет. Прикладом економічного розвитку для України, як зазначалося, має слугувати Польща. Нині це розвинена європейська держава, у якої нам є чому повчитися.